запоріжці. До початку нового навчального року залишилося вже менше місяця. Одразу скажу, що рішення про те, як цього року буде організовано освітній процес, прийматиме Запорізька обласна військова адміністрація. І залежати це рішення буде від безпекової ситуації в місті. Від імені міської влади зазначу, що на цей час у нас немає жодних проблем з укомплектованістю навчальних закладів педагогічними працівниками. У школах міста працює більше 5 тисяч педагогів, і це майже 100% рівень укомплектованості. А це означає, що навчальний процес точно буде забезпечений належною кількістю вчителів. Також хочу сказати, що незалежно від того, у якій формі буде організовано навчальний процес, офлайн, онлайн чи по змішаній системі, у будь-якому випадку ми повинні підготувати наші школи до роботи. Саме тому, як тільки закон дозволив нам проводити ремонти під час дії воєнного стану, ми одразу розпочали це робити. На аварійні та поточні ремонтні роботи в освітніх закладах з бюджету міста було виділено 24 мільйони гривень. Ще майже 34 мільйони було виділено на облаштування 61 укриття в навчальних закладах міста. І загалом на поточний рік міської програми цивільного захисту населення на ці цілі передбачено 68 мільйонів гривень. Також хочу зазначити, що за результатами перевірки стану укриттів в закладах освіти 30 з перевірених укриттів рекомендовано до використання. Ще 72 рекомендовано за умови виконання відповідних вимог. І ці результати не є остаточними, адже перевірки ще продовжуються. А завершити хочу інформацію про те, що на цей час до перших класів запорізьких шкіл записано вже більше 5 тисяч дітлахів. А отже, життя триває. А отже, наша віра незламна. А отже, разом переможемо. Тихої всім ночі.